сьогодні ми з вами у нас на екскурсії. Я вам трішки розповім спочатку про свою професію журналіста, що ми робимо. Потім наш студійний оператор розповість про свою роботу, наша ведуча і продюсерка новин. Екскурсія розпочалась досить звично. Спочатку невеликий лікнеп про професію журналіста, як працюють та як будують новини. Журналісти, от звідки вони, саме з яких джерел збирають інформацію для новин? Є офіційні сайти, які перевірені. Ми розуміємо, що та інформація, яка на них публікується, ми можемо їй довіряти. Тобто, якщо ми зателефонуємо в цю установу, нам підтвердять цю інформацію, бо вона офіційна. Ну, наприклад, записали ефір, наприклад, з кількох там відео чи так. І як це все збирають, якби докупи, монтують? Як це? Редактор всі ці матеріали компонує та робить випуск. Тобто, за чим який матеріал іде. У нього там теж є особлива структура. Далі школярів привели до святині новин – студії. Детальніше зі структурою дітей ознайомив наш студійний оператор Дмитро Большак. Це таке приміщення, де вже по ходу дійства виходить вже готовий продукт. Да? Тобто от все, що трудяться – журналісти, оператори, водителі і всі люди, які тут знаходяться, да, це практично вже фінальний етап. Підлітки на дотик дивилися, як це – записувати ефір. Вони були вражені камерами та атмосферою, яка панувала у студії. Так. І от дивись, Даша, бери ручку і води вверх. Це камера, яка літає. Тобто вона піднімається вверх, вниз. Про тонкості роботи розказала також і наша Марина Іванющенко. Дітлахи навіть відчули себе справжніми ведучими новин, сидячи у кріслах. Ви слышите, в новостях он бежит буковками перед камерой. Зрителю этого не видно, а очень хорошо видно. Діти виявилися дуже талановиті та напередодні старого нового року завітали до 9 каналу із вертепом та пощедрували. Нума-нума-нума, наробили шума, шума наробили, народ заселили. Сієм-бієм-сієм-бієм, привітальнячка, сієм-бієм-сієм-бієм, привітальнячка. Головна умова, щоб були здорові, друга, щоб важливо, щоб були щасливі. З Новим роком і різними вас вітаємо, віримо, вам бажаємо. Підлітки також розказали свої історії та поділилися планами на майбутнє. Даринка полюбляє займатися спортом, грає на акордеоні та співає. Дівчинка ділиться, хоче стати музикантом, але після екскурсії надихнулася. Думає про медіасферу. Мені дуже сподобалося і, знаєте, це для мене, хоча трошки і незвично, так, але дуже це для мене прям... Так сказати, я дуже от вражена, от мені дуже все сподобалося. Ось Женя трохи бачить. На відміну від дівчат, навчається у Харківській школі для слабозорих. Хлопець дуже розумний та впевнений, захоплюється історією та кінематографом. І в мене є бажання пов'язати своє життя з кінематографом, щоб стати або актором, або режисером. Але телебачення – це мене також цікавить. Це, по-перше, сам процес зйомки фільмів. Це ось мене дуже приваблює. 13-річна Марічка також творча дівчинка. Грає на піаніно, співає та мріє стати масажисткою. Школярка ділиться, музика дуже допомагає їй в житті. Після сьогоднішньої екскурсії явно змінилося моє бачення, куди я хочу поступити або моя професія. Ну, я, наприклад, після цієї екскурсії захотіла стати не саме журналістом, а ведучою. Відвідувачі поділилися своїми враженнями від екскурсії, і кожен замислився про таку цікаву професію, як журналіст.
Знаєте, я був на одному державному телеканалі 1+1 та тут в Дніпрі на Дніпро ТВ, але цей 9-й телеканал, він мене вразив якось особливо. Не можу це, на жаль, пояснити, але це якось воно особисто мене торкнуло. За щедрування дітлахи отримали солодку винагороду, а від екскурсії – неймовірні враження. Дар'я Візер, Руслан Герасименко, новини 9-го каналу.